Росія відтепер відповідатиме не лише за збитки, нанесені українській державі, а й за шкоду, завдану простим громадянам. Вже двоє українців офіційно вважаються постраждалими від російської збройної агресії. Це вимушені переселенці з Криму та Донбасу. Вони в судовому порядку довели, покинути домівку їх змусили протиправні дії сусідньої країни. Встановити справедливість постраждалим допомагають громадські активісти. Юристи Всеукраїнського руху «Сила права» започаткували юридичний фронт боротьби з Росією. Відповідь на гібридну війну потрібно здійснювати в сучасних умовах не тільки посиленням безпекових начал держави, але активною також і правовою громадською позицією. Перші кроки потрібно ефективно зробити саме на українському ґрунті. Виходячи із того, що шкода була спричинена на території України, особи, яким спричинена шкода, це громадяни України, це особи, які на законних підставах перебували на території України в момент агресії, всі ці особи мають право на судовий захист в судах України в межах юрисдикції нашої держави. Організація готуватиме інформаційну базу доказів російської агресії і порушень міжнародних конвенцій, розроблятиме методики розрахунку збитку, готуватиме заяви до судів в інтересах постраждалих громадян і їхній супровід на всіх етапах. Перший етап нашої правової стратегії предусматривает установление в суді юридичного факта, підтверджуючого, що обстоятельства, приведшие к нанесению ущерба гражданину, вызваны российской вооруженной агрессией. На втором этапе осуществляется расчет нанесенного ущерба, и на третьем этапе в судебном процессе решается вопрос о взыскании суммы ущерба, ну а далее исполнительное производство и взыскание, обращение взыскания на российское имущество на территории Украины. І, я думаю, що і за рубежом. За даними ООН, сьогодні на мирній території України проживає понад 2 мільйони осіб, які постраждали від російської збройної агресії. Це родини загиблих, військові та цивільні, що отримали поранення або каліцтва, військовослужбовці, що побували в полоні, є й такі, які втратили особисте майно або були вимушені виїхати з Криму та Донбасу. Коли ми говоримо про компенсації ущерба, от в цьому випадку, то цей ущерб он и материальный, и моральный. Материальный – это то, что человек не может проживать в своем жилье, он вынужден здесь что-то снимать, утратил работу, какие-то другие аспекты. Моральный ущерб – это утрата, по суті діла, малої родини. Юристи закликають громадян активніше долучатися до програми, адже кожна виграшна у суді справа наближуватиме Росію до міжнародної відповідальності за агресію проти України. Юридичні приймальні сили права вже працюють у Києві, Білій Церкві, Кіровограді, Рівному та Одесі. Активісти планують відкрити офіси в інших містах по всій країні. Ірина Шаталова, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», «Красний Луч», Київ.